Хмельничанка Ольга Барчук мамою стала вдруге, її донечці вже шостий день. Жінка каже, у бебі-боксі достатньо позицій на перший час. Речі такі перші необхідності, це важливо отримати, тому що є дуже багато молодих сімей, які вчасно не підготувалися до народження своєї дитинки. Це вже плюсиком. Але, скажімо так, якби все ж таки в грошовому еквіваленті видавала держава, так, отаку допомогу, то був би вибір, можливо, щось би інше таке собі придбати. Минула лише доба, як Оксана Заболотна стала мамою. У неї народився хлопчик і жінка отримала бебі-бокс для малюка. Дуже ми задоволені. Воно необхідно, як для молодої сім'ї. Бебі-бокс, він набагато качественно йде і більше грошей. На нього би пішло так. Бо якщо взяти по одежі і по цінах, то вони набагато дорожчі. У Уляни Дацюк народилась донечка. Назвали її Каміла. Їй уже 2 дні. Жінка розповідає, бебі-бокс їй дуже подобається. Ти вагітна, ти зайнята зовсім другим, в тебе зовсім друге в голові. А коли все є, ну, просто можна взяти пару пелюшок з дому, погладити, постирати на перший час, як ми взяли. От. А все остальне ми використовуємо з бебі-боксу зразу. Так що я вважаю, що гроші – це недоречно. На даний момент відділені 15 породіль отримують бебі-бокси. Зараз там, по-моєму, 37 позицій в бебі-боксі. Жінки розраховують на певні речі, які знаходяться там, так як в інтернеті вони знають переліки. Директор комунального підприємства «Хмельницький міський перинатальний центр» Андрій Ропотан розповідає, запасів пакунку малюка бебі-боксів стане ще на кілька місяців. Ми їх будемо вручати кожній мамі, яка народить дитину. Продовжувати. Є інформація, що бебі-бокси можуть замінити на грошову допомогу. Поки розпорядження у нас не було, ми даємо бебі-бокси. Начальник управління праці соціального захисту Хмельницької міської ради Слав'ян Воронецький каже, наразі міський перинатальний центр і обласний забезпечені бебі-боксами. У першому налічується 534 бебі-бокси, в обласному – біля 200. Стосовно можливості призупинення постачання, пояснює. Маю інформацію теж з інших джерел, з інтернету, що антимонопольний комітет України відмінив процедуру закупівлі. І тут є проблема. Тому з Мінсоцполітики сьогодні з заступником міністра спілкувався Музиченко Віталій Володимирович. Він теж має таку інформацію, що підготовлено проєкт урядового рішення замінити компенсацію грошима. Вартість цього бебі-бокса 3820. Тому ви бачите, як далі буде це питання вирішуватися. Слав'ян Воронецький додає, наразі невідомо, чи будуть пакунки малюка повністю замінені грошовою компенсацією. Або мамам дадуть вибір брати бебі-бокс чи гроші. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.